Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю, ви дивитесь програму «Духовна абетка». Мене звуть Марія Вавренюк. Традиційно говоримо про важливе та актуальне на тему церкви та релігії. А разом зі мною сьогодні священник Віталій Собко. Вітаю вас, Христос народився. Славі моя. Отже, Віталію, маємо таку ситуацію. Останнє дослідження Київського міжнародного інституту соціології, що довіра українців до церкви падає. От пишуть, що з 51% впало до 44%. Хотілося б з вами обговорити це дослідження. Можливо, ви виокремлюєте собі якісь причини і наслідки от таких результатів. Ну, насамперед, з вашого дозволу, я привітаю вас і всіх наших глядачів із великим святом, яке ми зараз розпочинаємо святкувати. Це Богоявлення Господнє, хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Це третє таке велике свято із числа різдвяних свят. І хочеться побажати великого Божого благословіння для всіх нас, для всієї нашої України. Хай через щедре окроплення Йорданською свяченою водою з України чим пошвидше втече всіляка нечисть. Хай Господь поблагословить нас, щоб ми все вистояли, витерпіли і не просто вижили, а стали міцнішими у цій важкій боротьбі. Дуже хороші і актуальні привітання і побажання, нехай вони збудуться. Так. Отож, повернемося до теми, до вашого запитання. Так, я теж читав цю новину про соціологічне опитування. Мені здається, що ставлення народу до церкви не змінилося, моя така думка. Принаймні, я такого не спостерігаю. А як пояснити те, про що ви кажете? Ну, верніше, те, про що говориться в цьому опитуванні, то мені здається, що опитування представлені, як правило, у відсотках, так? У відсотках, скільки від опитаних, якої думки притримуються. І коли питати про довіру, про те, до кого більше схиляються, до яких інститутів суспільних найбільше звертають увагу, схиляються люди, то, безперечно, в час війни люди в першу чергу, звичайно, все уповання покладають на захисників. На захисників, на державу, тому що нічого дивного в цьому немає під час війни. І тому, якщо вибирається якась інша сторона, то зрозуміло, що інші позиції, вони будуть опускатися. Це, мені здається, цим треба пояснювати. Ось, це один момент. Ще, в принципі, можна, звичайно, протрактувати таким чином, що я не знаю, як, за якими ознаками опитування проводилося там, кого саме, тобто вибірці, ці добірці, які саме категорії, чи це були випадкові, чи як там, але коли люди чують слово «церква», вони кожен це слово сприймає дещо по-своєму, і для кожного це поняття, це слово пов'язано із якоюсь конкретною церквою. Ось. І тому хтось думає, в слові церква, наша церква, Православна церква України, а хтось думає московський патріархат, хтось греко-католики. Тобто, знову ж таки, тут ще від цього залежить. Тому може бути по-різному. Ви згадали про це церковне питання. Можливо, якось ось ці такі міжконфесійні суперечки вплинули на це, взагалі на імідж церкви як такої. Тому що от є багато священників, яких викривають в поганих справах. І люди можуть не задумуватися, з якої він церкви, а от в загальному плані так думати про церкву. Ми живемо в такий досить насичений інформаційний час. І не тільки церкви, це стосується і суспільних установ, організацій,
конкретних осіб, відомих. Така специфіка, така особливість от, медійна, інформаційна, що людина може багато років трудитися і бути доброю людиною, багато вкласти праці. І це не є так помітно для загалу, для людей. Ну, так ніби повинно бути. Тобто це не є щось таке ніби особливе, а це звичайне явище. Людина повинна працювати добросовісно, все, мати здобутки, вдосконалюватися. Але якщо та чи інша людина, чи люди, які представляють ту чи іншу організацію, варто їм оступитися, зробити якийсь неправильний крок, помилитися, десь грішити, порушити закон, то акцент, увага, медійна увага до цього кроку, вона негатив, наслідки від цього, воно перекреслює практично, якщо не все, то майже все з образу тієї чи іншої людини. Ось, тому, якщо повернутися до церкви, так, в цьому питанні, то інколи ось цей інформаційний такий вплив, інформаційний посил про повідомлення про якийсь негатив, він болючіше б'є по церкві, ніж значно більша кількість добросовісних і добрих служителів церкви, які трудяться, працюють, які можуть багато чим, ну, скажімо так, похвалитися в своїй благодійницькій діяльності там, чи взагалі просто душпастерській діяльності. Але це не помітно, тому що це не є щось сенсаційне, це не є щось таке, що вражає. Ось, я думаю, що вам, як журналістові, це добре відомо, такий ефект. І, в принципі, люди, які мають дотичність до, так чи інакше, до інформаційної сфери, вони це дуже добре знають, що така, на жаль, от специфіка, і це треба розуміти. Сенсація в доброму плані, навіть якщо вона дійсно підкреслює щось добре, якийсь здобуток, вона не так сильно розходиться, не так вражає, як навіть невеличкий якийсь такий огріх, але який розпіарений, розповсюджений серед людей, і він негативно дуже б'є по тій чи іншій людині чи організації. Таке, на жаль, є. Як ви гадаєте, от такого висвітлення можна було б якось уникнути в наших умовах? Мені здається, що це неможливо. Ну, ми живемо в такий час, коли все дуже близько. Колись для того, щоб повідомити про якусь певну подію, посилали гінців там. І, ну, тобто, потрібно було часу багато, щоб новина стала відомою. Зараз кожна людина – це засіб масової інформації. Що зараз соціальні мережі, і будь-хто, хто став свідком чого-небудь, він вже це викладає, це стає відомим. Зараз, ну, щось сховати, приховати можна, але це дуже складно. Ось, тому, безперечно, такі події, такі сенсаційні моменти, вони дуже швидко поширюються. І б'ють, якщо вони несуть певний негатив, то б'ють навіть по тому, по чому, можливо, і не варто було б бити. Тому що ми всі люди, всі помиляємося в чомусь тому. І, звичайно, чим людина стоїть вище десь на якомусь щаблі, так, суспільного життя, то, безперечно, їй навіть невеличка помилка може вартувати їй чи посади, чи іміджу якогось там добропорядного і так далі. На ваш погляд, як саме Православна Церква України проявила себе у цій війні? Тому що ми мали багато новин про представників УПЦМП – чогось кричущого і такого сенсаційного щодо ПЦУ я, ну, не помічала. Дякую, це приємно чути. Ну, справа в тому, що Православна Церква України – це спільнота, яка зорієнтована на те, щоб провадити духовне життя, вести людей до Бога саме у віреній нам, скажімо так, території. Тобто територія ця – це є наша держава, наша країна, Україна. І наше піклування, наше дбання
З огляду після того, як ми в першу чергу пильнуємо про дотримання божественних законів, то після цього ми звертаємо увагу на те, щоб наші люди, українці, щоб задовольняти їхні духовні потреби, щоб їм проповідувати, щоб вести їх до Бога. І більше нас нічого, власне, не цікавить. І ми не оглядаємося ні на які закордонні центри, чи на заході, чи на сході, чи на півночі, чи на півдні. Ось. І наша церква одержала визнання автокефалії. Тобто ми спілкуємося із Вселенським православ'ям. Це для нас дуже цінно. Ось, ми багато дуже йшли до цього визнання, до об'єднання церков, щоб дійсно можна було, щоб українці гуртувалися навколо свого духовного центру, це навколо Києва. І тому, безперечно, коли настало це таке велике лихоліття, біда, коли ми зазнаємо такої страшної агресії, то церква теж цим переймається і теж перелаштовує своє життя таким чином, щоб з одного боку бути з людьми в їхніх бідах, скорботах, з іншого боку підбадьорювати до життя, підбадьорювати до того, щоб вони не здавалися, щоб вони не опускали рук. І можна сказати, що зараз ці зусилля, ну, ледь не основні наші всі, всіх наших людей, українців, громадян України, і в тому числі церкви, спрямовані саме на це. Тому-то, якщо це головне, це основне, то тоді, коли ми звертаємо увагу на оці головні речі в інформаційному просторі, то нам тут нічому не закинеш. Ми можемо помилитись в чомусь поодинці, десь в чомусь неправильно поступити, але загальна лінія, як то кажуть, так, загальна лінія, що робить церква, яку вона займає позицію до тих чи інших суспільних подій, вона саме така. І тут нічого неможливо закинути. Хіба наші вороги можуть нам щось закинути? І закидають. Ну от я, власне, хотіла запитати, тому що знаємо, що церковне суспільство, так би мовити, розділене дещо в Україні. Як ви реагуєте на запитання і фрази прихильників УПЦМП про те, що ПЦУ – це політична організація, це Стамбульська церква, це розкольники, які захоплюють храми канонічні? Бачите, справа в тому, що можна це порівняти одразу так із от, держава, так, є закони, є законодавство. І якщо закони певним чином виписані, прописані, і десь залишається якась певна неоднозначність, то потребується обов'язково якесь трактування. І ось трактування закону може десь в чомусь відрізнятися. І ми знаємо, що коли є певні суперечності, то в такому випадку звертаються до вищих інстанцій, щоб вони дали трактування. От ми знаємо, у нас є Конституційний суд, так? І є подання стосовно того чи іншого закону. Конституційний цей закон чи не конституційний? Якщо він визнається, що він не конституційний, значить він не повинен діяти, правильно? Тому що він суперечить найвищому нашому закону Конституції. До чого це я кажу? До того, що є православні канони, так? Є церковна традиція, віковічна церковна традиція, а є трактування, є ставлення до цього. І ось питання, який погляд на ті чи інші події, який погляд на те, як розуміється цей чи інший канон, те чи інше церковне правило. Погляд, чи затьмарений цей погляд якоюсь ідеологічністю, чи політичністю, чи не потьмарений, чи це суто якесь богословське питання. І тому, коли ми говоримо про визнання чи невизнання тієї церкви, іншої церкви, то ми розуміємо, що йдеться про трактування тих чи інших канонів. І ось є погляд російської церкви, Московії, так, на процеси суспільні, от ми бачимо зараз, як про це багато говориться, як вони викривляють
все, що відбувається в світі, так? Буквально все. Це погляд не наче в криве дзеркало. От на будь-що ми скажемо, що це біле, вони скажуть, що це чорне. Ми скажемо, що це чорне, вони скажуть, що це біле. Тобто оце бачення, трактування, і вони ж з таким самим чином підходять до трактування міжнародного якогось законодавства, правда, якихось конвенцій і так далі. І кажуть, ви це неправильно розумієте. Отак, правильно, а то неправильно. Розумієте? І подібно є і в духовній сфері. Є в православному світі те, на чому тримається так, спільнота церковна, от канони, правила, традиція церковна, догмати. І є те, як та чи інша церква дозволяє собі до цього ставитися настільки, відхиляючись від того бачення, загально прийнято визнано, щоб можна просто подивуватися, як про одне і те інше можна по-різному бачити і трактувати. І тому з точки зору Московії, Православна Церква України – це не канонічна якась, ну так, я не буду повторювати, як нас обзивають, нічого доброго, так? А з точки зору Вселенського Православ'я, який все дослідив, з'ясував, що, як, історичний контекст, канонічний і так далі, ми стали незалежною помісною церквою. І є так званий диптих, є перелік цих помісних церков, які визнано, так, і є перелік предстоятелів, і ми бачимо, що наша церква є в числі в цьому диптисі, і предстоятель наш виголошується, так, в цьому диптисі. А якщо говорити про Українську православну церкву Московського патріархату, то вони представлені теж в цьому диптисі, але через російського патріарха Кирила, не самостійно. Тому тут, власне, складно щось спростувати чи закинути, бо це є очевидні речі. А от все ж таки, як ви реагуєте на ось такі слова в сторону ПЦУ і, можливо, в сторону вас як священника? Чи ображається вас? Ну, ви знаєте, духовенство мого покоління вже не один десяток років, власне, стикається із такими питаннями. І ми радіємо, що все ж таки поступово наші мрії збуваються. От колись ми ще, перебуваючи в Київському патріархаті, ми боролися за це визнання, ми доводили, що ми церква, що ми істинна церква. І хоча нас не визнавало світове православ'я, але ми щоденною своєю діяльністю, своєю працею, самовідданою, добросовісною, ми доводили, що все ж таки ми церква. І це визнання прийшло. Ми довели, і це було визнано, що дійсно нема абсолютно ніяких підстав вважати інакше. Але якщо найдосконалішої людини, нашого Спасителя Ісуса Христа, було чимало ворогів, які до нього зверталися з провокаційними питаннями, які намагалися його спокусити, на чомусь підловити, які звинувачували його в тому, в чому він не був винен, то, як сказано в Святому Писанні, слуга не може бути більшим від свого господаря. Кожен священник знає, усвідомлює і розуміє, що нечиста сила буде завжди ворогувати проти тієї людини, яка старається йти Божим шляхом. І це кожна людина знає, кожен християнин знає, що якщо ти хочеш жити праведним, благочестивим шляхом іти, праведним життям, то обов'язково на цьому шляху у тебе буде безліч перешкод. Ти там будеш відчувати дискомфорт, там то ти будеш бачити, що тобі важко це зробити. І постійно це буде відчуватися, тому що ця духовна боротьба, поки людина жива, вона є, вона буде, вона не буде припинятися, поки людина живе тут на землі. Тому
Кожен священик готовий до цього. І ми завжди і раніше, і зараз, і будемо в майбутньому чути завжди якісь певні закиди, якісь звинувачення. І ми поступаємо, звичайно, стараємося наслідувати в цьому нашого Спасителя. Тому що він в одному випадку він відповідав на ці закиди простою, зрозумілою мовою, на яку важко було щось спростувати. В іншому випадку він нічого не відповідав, він мовчав на звинувачення. Ось, тому-то на якісь речі потрібно реагувати, спростовувати, доводити, особливо коли бачиш, що людина, яка слухає, готова слухати якісь аргументи, що є можливість її в чомусь переконувати, представляти факти, вона зможе побачити очевидне визнання. А якщо це неможливо, то, можливо, і не варто розпалювати якісь негативні пристрасті. Можливо, ще для тієї чи іншої людини чи групи людей не настав час. Потрібно проявити терпеливість, любов і в певній дискусії зайти з іншого боку, спробувати інакше пояснити чи довести. Тобто це було завжди так і буде. Тобто загартовані вже. Отче Віталію, хотіла б поговорити з вами ще такий факт. Маємо новину. Священник із Сєвєродонецька зі Сходу не тільки був коригувальником для росіян, а й замовляв вбивства своїх колег з ПЦУ. Не знаю, чи він може так назвати. Зараз він в Росії, він виїхав, але от такий факт з його діяльності всплив. На ваш погляд, чи реально є ось така ненависть, бажання смерті між представниками двох конфесій, двох церков? Надіюсь, на Волині такого немає. Ну, чи реально це? Ну, ви самі з вашого прикладу навели, що це реальність. Тобто, що таке може бути. Ось. Чи так повинно бути? Безперечно, що так не повинно бути. Ось. Якщо говорити про священнослужителів, то ну, це ненормально і неприпустимо. Особливо уявити, щоб священник бажав комусь зла, комусь бажав смерті, загибелі. Це нереально собі уявити, навіть якщо говорити про будь-яку людину. Так? Навіть якщо ми говоримо про ворога, так? Про ворога, то православний християнин повинен бажати ворогові, щоб його Господь врозумив, щоб він усвідомив свій гріх, щоб він покаявся, якщо він вчинив злочин, щоб він усвідомив, що це злочин проти Бога, проти людей, щоб він це визнав, щоб він виправлявся, щоб він приніс достойний плід покаяння. Ми повинні цього бажати людині. І цьому нас навчає Господь. Цьому нас навчає Господь. І Господь закликає нас до любові, навіть до ворогів. Це зараз в наш воєнний час дуже важко зрозуміти, тому що ми просто зараз в такому стані, коли важко інколи адекватно просто реагувати на жахливі речі. Але треба розуміти, що якщо ми говоримо про божественне, то Господь дав життя всім людям. І всі люди є Боже творіння. І коли Каїн вбив Авеля, то для Авеля Каїн став ворогом. Йому, мабуть, важко було говорити про любов до нього, правда? Але якщо ми поглянемо це з точки зору Господа, то Каїн і Авель – це були брати. І вони були Божими дітьми, вони є Божими дітьми. І це величезна трагедія, коли дійсно люди ворогують між собою. Хоча люди, незалежно від того, до якого народу вони належать, незалежно до якої конфесії навіть вони належать, як вони визнають, як вони сповідують Господа, але в кожній релігії є закладені ці речі, закладені ці принципи. І якщо б всі люди дотримувалися цих божественних законів, то не було б ніяких воєн, не було б ніякого зла. І тому це величезна ця трагедія, що гріх в тій чи іншій частині цього світу, наскільки чаша гріховна переповнюється, що
люди просто втрачають людську подобу. Люди настільки опускаються, настільки допускають, щоб вони були опановані злом, нечистою силою, що ми дивимося, і ми не можемо побачити нічого людського знайти в тому ворогові. І це страшить, це жахає, тому що ти хочеш поставитися як до людини, так, от як наша країна ставиться до полонених, так? До полонених російських, і як ми одержуємо свідчення, так, як московська сторона ставиться до наших полонених. Нам це важко зрозуміти. Ну як по-людськи, як людина може ставитись до іншої людини таким чином? Де та московська церква? Де ці їхні відділи синодальні по співпраці з вооруженими силами, які би мали опікуватися, які би мали їм якісь доносити християнські цінності? Де це все? Ми навчаємо наші капелани навчають наших воїнів. Вони не навчають капелани наших воїнів ненависті до ворога, там, щоб вони знущалися, щоб вони там відрізали їм там голови, руки, ноги. Розумієте, це просто неприпустимо. Ми навчаємося завжди залишатися людьми. Вони наші захисники, воїни. Їхнє завдання – вигнати нечисть з нашої землі, а не познущатися над кимось чи втішатися тому, що когось ти вбиваєш. Розумієте, не в цьому суть, не в цьому завдання. Тому я вже так, мабуть, відхилився занадто далеко від вашого запитання, але просто воно так зачіпає, одна думка за іншу, і просто от так вже. Поверніть мене в те русло. Є що сказати. Так, поверніть мене в те русло, з чого ми почали. Хочу в інше русло вас спрямувати. Поки от цей священник закликав вбивати, то у Мукачівській єпархії, у ПЦМП на Закарпатті, по-іншому вирішили трошки відстоювати свою позицію. Там відредагували текст пісні відомої «Батько наш Бандера, Україна мати». Додали Онуфрія та додали УПЦ. Давайте спершу послухаємо і обговоримо. Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати, і майбутні віки всі нас не зламати. Батько наш Онуфрій, УПЦ нам мати. Власне, що можете ви сказати про такий відредагований варіант, яка мета от цієї пісні? Ви знаєте, перше, це, звичайно, це сміх, правда? Так само і у вас така реакція, і в мене така реакція була. Це перший такий погляд, знаєте, але можна посміятися, хтось посміється, хтось послухає, хтось там, по-різному люди ставляться, я так дивився, як в коментарях, там, як люди коментують, по-різному, звичайно, хтось, комусь навіть подобається, хтось хвалює, хтось сміється, хтось щось у відповідь каже. Але ви знаєте, я коли дізнався про це, мені згадалося інше. Мені згадалися такі інструменти духовного впливу, які застосовуються вже, в принципі, давно. І, можливо, ви знаєте, можливо, ви чули, що були такі часи, коли Московія в черговий спосіб захоплювала наші землі. Ось, це було початок 20 століття, перша половина 20 століття, так? То знаходяться приклади, як вони, наші українські пісні, народні пісні, авторські пісні, наповнювали іншим змістом. Мені здається, радянським, це продовжується змістом. І донині. Радянським змістом. Згадується, я зараз не пригадаю текст, але просто згадується про те, що навіть колядки, от була боротьба з церквою, так, більшовики, от як вони боролися з церквою, намагалися повсіляко, тобто потрібно ж якось впливати, потрібно щось заміняти. І такі заміни відбувалися.
Такі заміни відбувалися не тільки в якихось там політичних процесах, але в першу чергу те, що найбільше впливає на людей. Це культура, так, наша свідомість, це наші віковічні якісь традиції народні, це наша музика, мистецтво. Ось в багатьох-багатьох речах потрібно було щось замінити. Ось, наприклад, коли людина помирає, то, звичайно, віруюча людина, вона... перша думка – це молитва, так? Молитва за упокій. Ми молимося за упокій, для віруючої людини це нормально. Але коли наші людей, свідомість наших людей захоплювали безбожники, атеїсти, то їм необхідно було щось робити так, щоб впливати на цих людей віруючих. І щоб вони виховувалися, щоб вони ставали невіруючими. Як не ці люди старші, то принаймні їхні наступні покоління, їхні діти, їхні внуки, так? І тому потрібно було змінювати якісь певні традиції. І таким чином, наприклад, поминальний дзвін, наприклад, обертався на минуту мовчання. Розумієте? От ці удари. Минута мовчання під час таких от якихось пам'ятних подій. Звідки це взялося? Розумієте, ми можемо досліджувати якісь певні речі, які вкорінені глибоко вже в нашому народі, бо ще з радянських часів воно йде, і нам здається, що воно так от є, і так от має бути. Так багато що є. А воно насправді ось з'явилося в такий спосіб. І так от я розпочав з пісень, але це ж одна і та сама тема. Тобто, чи це провокація, чи це спосіб на популярні пісні донести свій меседж, як кажуть, якийсь, так, якусь можливо, думку. Можливо, згуртувати прихожан. Тобто, ті, хто проявив такий креатив, вони, може, самі навіть не усвідомлюють, чому вони вирішили це зробити. От їм просто на цю пісню слова ці поклалися, те, що їх турбує, так? Те, що їм цікаво. І вони це заспівали. Вони, можливо, навіть самі потім будуть дивуватися, як це сприйняли люди різні. І можуть навіть подивуватися, чому негативно до цього ставляться. Чому багато хто до цього ставиться негативно, якщо ніби тут нічого такого негативного немає. Так? Тобто це вже от ця певна така чи провокація, чи така, от, така певна знахідка якась творча, вона буде жити вже тепер своїм життям і своїм впливом, впливати на тих чи інших людей. На одних людей вона буде впливати так, на інших інакше. Розумієте? От такі mm-hmm. цікаві речі дивіться, так, ще паралельно з цим всім священники у ПЦМП записують звернення до свого предстоятеля митрополита Онуфрія, де просять роз'яснити ситуацію, чи дійсно є залежність від РПЦ, просять показати документи, збирають підписи. От, власне, я знаю, що серед підписантів були й волиняни, переважно це прихожани, але там були і священники у ПЦМП. На вашу думку, про що це може свідчити? Що от на який місяць, попри цей травневий собор, у їхніх людей є нерозуміння, хто вони, до якої церкви вони належать, в якому вони статусі? Ну, ви знаєте, це дуже, дуже тема така цікава, дуже запитання, дуже важливе. І мені би хотілося сказати таке, що попри те, що багато негативу ми чуємо і говоримо багато негативного всього, що пов'язано із Московською церквою, і, зокрема, священнослужителями, духовенством, людьми, які є в цій церкві прихильниками, членами цієї церкви в нас в Україні, звичайно, потрібно визнати, потрібно розуміти, що ця спільнота дуже неоднозначна і різношерстна. І зрозуміло, що в Українській Православній Церкві Московського Патріархату є різні люди. Від тих, які дійсно є ворогами України, і на які зараз привертають нашу увагу найбільше, так, і ми про це, на це реагуємо, говоримо про це, і які тягнуть цю спільноту в нехороше майбутнє, скажімо так, по-простому, але є тут також і дійсно українці, патріоти, які вболівають за Україну,
які допомагають Україну, які борються, які воюють за Україну. І ну, це очевидно, тому що за Україну воюють, борються навіть і ті люди, які, здавалося б, повинні підтримати русський мір. Ну, от хоча б навіть візьмімо російськомовні українці. Є ще мало російськомовних українців, які воюють за Україну, віддають свою кров, своє життя за Україну. А вони російськомовні. Здавалося б, вони повинні тягнути за Росію. І інший, і інша сторона медалі. Є українці, україномовні, які прекрасно спілкуються українською мовою, але є падлюками, є запроданцями, є яничарами, які працюють на Москву. Ось, тому ось таке є, розумієте, складність надзвичайно велика в цій проблемі. 8 років війни, так вже 9-й рік, так? Нам здається, що все очевидно, і давно всі ті, хто за Україну, вже мають, от якщо говорити в духовному плані, церква, так? Об'єднатися, ну, принаймні православні, і скласти одну православну церкву. Але факторів настільки багато, що цьому перешкоджає, чи що гальмує ці процеси. Наскільки це дуже багато всього, що нам хотілося б швидше, і здавалося б, ну що ще показувати, ну що ще, дивіться, що відбувається, що ще потрібно для того, щоб зробити ці кроки прості, а виявляється, ці кроки такі непрості. І виходить так, що ми зараз в таких умовах, що ми не повинні стомлюватися, боротися за Україну, за українську церкву, за єднання, об'єднання тих, хто розділяє наші українські духовні, християнські, православні цінності. І хоча ми ще багато в чому, от на цей час, ми, на жаль, не такі єдині, хоча повинні бути єдині, ну, бо це природньо. Дивіться, на вашу думку, ось я дуже такі задалеко рухи, зайшов. Та, такі рухи з низів священиків у ПЦМП, вони можуть керівництво їхнє підштовхнути до якихось кроків, до якихось дій? Чи це було, чи це буде, як і усі попередні якісь заяви, збіри підписів, просто постріл в небо? Я скажу конкретно. Прямо на це питання, бо я так почав дуже здалека, і так вже так. Кілька разів у нас було так, що я вже починаю відповідь на кожне запитання так настільки здалеко, що потім ви ніби розумієте, що я хочу сказати, і я, в принципі, відповідаю на це запитання, але вже не приходжу так впритул до конкретної відповіді. Отже, я все ж таки давайте докажу. Так, ми бачимо, що сформульована низка запитань дуже правильних. Я перечитав ці запитання. Це ті питання, які, в принципі, ми закидали вже давно, багато років, і ще і до війни, і ще і після війни, до Томосу, після Томосу ці питання порушувалися, так чи інакше. Тому ці питання сформульовані правильні. І те, що немала кількість священнослужителів і мирян, які себе зараховують до УПЦ Московського патріархату, підписують публічно ці запитання, воно, це, звичайно, позитивне явище. Інша річ, що не хотілося б, що це виявилося черговою маніпуляцією, бо ми вже, знаєте, із поминаннями Кирила, із, значить, гібридними методами руського міра вже настільки можна заплутатися, знаєте, що воно все перемішується, де правда, де брехня, де напівправда, де напівбрехня, де, розумієте, якась певна маніпуляція, де нібито є погані русські, хороші русські, але потім виявляється, що ці хороші русські теж працюють на поганих русських, просто вони взяли образ хороших, розумієте? І так само і тут. Хочеться, щоб це було дійсно оте приємне, про що би нам хотілося думати, що дійсно є багато там ще духовенства і мирян, які все бачать, все розуміють, ну якісь певні обставини їм не дають зробити рішучий крок порвати із російською церквою. Ось, вийти зі складу, хай вони на початку, для початку нікуди не прийдуть.
Хай не будуть в якомусь підвисному статусі, ну хай вони відречуться від диявола. Розумієте? Хай не зречуться того Кирила. Тому що він, як би вони не розказували, що вони там самостійні і незалежні в управлінні, але вони чітко прив'язані за документами, за статутом до Російської церкви. Їхній патріарх Кирил, в них нема іншого патріарха. Вони кажуть, що їхній просвітитель Онуфрій. Онуфрій – перший член священного синоду РПЦ. Це те саме, що наш Зеленський був би за посадою там голова Радбезу там, Російської Федерації, чи розумієте? Ну, яка б це була незалежність тоді України? Це все фікція, нема ніякої незалежності УПЦ, нема. Це все просто гібридні формування для того, щоб Росія могла тримати тут свій вплив. Все. Це треба зрозуміти. І треба робити ці рішучі кроки, поривати, виходити з московського патріархату, робити цей рішучий крок. Дай Боже, щоб це дійсно були такі спроби, про які ми говоримо, і хай вони щось порушують. Дуже цікаво, як буде реагувати керівництво митрополиту Онуфрій на це. Ну, швидше на все, я так подивився ці питання, він нічого не зможе відповісти на ці запитання. Тому що якщо він дасть відповідь на ці запитання правду, то виявиться, що їм треба виходити з московського патріархату. Не захотять керівництво церкви цієї, щоб вони виходили. Тому вони нічого не будуть відповідати. А якщо і будуть відповідати, то будуть відповідати так, як це зараз відповідають про статут, який ніяк не можуть опублікувати, бо там якось вони спробували показати, що вони вийшли з московського патріархату, насправді вони в ньому залишилися. От і все. Будемо сподіватися на реальні кроки, а не на маніпуляції, як ви сказали. Дякую вам за те, що завітали до нас, і дякую за бесіду. Спасибі, Господи. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був священник Віталій Собко. Традиційно у студії з вами була Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних та не переставайте наближати нашу перемогу. Побачимось. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».